Директор мистецької галереї Зуза розповідає, ідея прикрасити спеціалізовані дитячі заклади з'явилася після завершення чергової мистецької акції. Художники заявили, що їхні твори не повинні припадати пилом десь на полиці, а щодня служити людям. Знайшлися і спонсори, котрі зголосилися підтримати починання. А де це повинно бути? Безумовно, там, де більше потрібно. Кому це більше потрібно? Дітям. Яким дітям? І так от прийшли до спецінтернату. Я дуже дякую просто, що директор галереї Зуза завжди мене запрошує. І я запрошую інших, тому що це невеликі витрати, але дуже добра справа. Художниці, які працювали над розписами, переконані, жоден дитячий заклад не повинен мати білих стін. Кажуть, працювалося легко, бо їх надихали дитячі посмішки. Ми коли малювали, буквально перше сонечко намалювали його посмішку, і всі, хто заходили, так, ой, так з'являлася посмішка, тому це є приємно. Я дуже рада, що я виконувала ці малюнки, тому що і діти, коли йшли, вони теж разом зі мною раділи, коли я малювала. І багато хто підходив і допомагали нам, коли ми малювали. Яскраві картини у санаторії «Новостав» матимуть і терапевтичний ефект, адже гарний настрій сприятиме і швидшому одужанню його маленьких пацієнтів. Коли вона подивилася на стіни, значить в цієї дитини піднімається настрій, воно вже залишається і вже не плаче за мамою, і потім воно зразу і привикає до обстановки, в якій вона знаходиться на лікуванні. А розпис стін у санаторії «Новостав» – лише перший етап мистецького марафону «Дитяча Зуза». Вже незабаром художники почнуть працювати у Костопільському інтернаті для дітей з наслідками ДЦП. А у планах – прикрасити всі подібні заклади нашої області. Орес Гринюк, Богдан Кравчук, інформаційна програма «День».